У Пентагоні пояснили, що снаряди зі збідненим ураном, які США планують поставити Україні, не збільшують ризики захворювання військовослужбовців та населення на лейкемію та інші види раку. Американські Міноборони послалися на висновки фахівців Центру контролю і профілактики захворювань США, ВООЗ та МАГАТЕ. У Пентагоні вважають, що такі боєприпаси стануть найефективнішим засобом знищення російських танків. І саме тому у Кремлі вигадують байки про радіоактивну небезпеку снарядів зі збідненим ураном. Більше розкаже Олександр Мужичук. США після Британії стали другою країною, яка надасть Україні снаряди зі збідненим ураном. Ці боєприпаси використовують, зокрема, для танків «Абрамс». У Пентагоні спростували російські спекулятивні заяви про радіоактивну небезпеку такої зброї. Це зенітні танкові снаряди. Вони призначені для пробивання броні у танків. Вони дуже ефективні на полі бою. Це стандартні бойові снаряди. Саме їх використовуватимуть танки «Абрамс». І багато військових у всьому світі застосовують збіднений уран у своїх танках. Тож ми вважаємо, що це будуть найефективніші снаряди для протидії російським танкам і допоможуть продовжувати допомагати українцям захищати поле бою та свою територію. Нагадаю, півроку тому Путін використав рішення Британії поставити Україні снаряди зі збідненим ураном для танків «Челленджер» як привід розмістити у Білорусі російську тактичну ядерну зброю. BBC з посиланням на українських фахівців тоді писала, що сама Росія використовує подібні снаряди в Україні, а ЗСУ навіть захопили їх як трофеї. Причина, чому країни почали використовувати збіднений уран для цих боєприпасів, полягає в тому, що цей метал, збіднений уран, дуже твердий, і він пробиває броню краще, ніж звичайні боєприпаси. Збіднений уран – побічний продукт при виробництві збагаченого урану. Він відрізняється високою щільністю та міцністю, і завдяки цим якостям використовується як при виробництві броні для військової техніки, так і боєприпасів. Уран, як ядерний матеріал, має певну радіоактивність, але словосполучення «збіднений уран» означає, що він має навіть нижче вміст урану, ніж природний уран, природна уранова руда, яку видобувають і обробляють. Міжнародне агентство з атомної енергії зазначило, що збіднений уран значно менш радіоактивний, ніж природний уран. За даними МАГАТЕ, дослідження здоров'я військовослужбовців, які зазнали впливу збідненого урану, підтверджують, що його вплив не призводить до будь-якого статистично значущого зростання рівня смертності особового складу. Щодо впливу снарядів зі збідненим ураном на здоров'я, хочу спростувати твердження російських офіційних осіб. На думку фахівців з Центру контролю і профілактики захворювань США, немає доказів того, що такі снаряди викликали рак. Також Всесвітня організація охорони здоров'я не виявила зв'язку між застосуванням таких боєприпасів із захворюваннями на лейкемію чи інших видів раку. І навіть в МАГАТЕ однозначно заявили, що немає жодного доведеного зв'язку між впливом уранових снарядів та збільшенням захворюваності на рак або значним впливом на здоров'я чи навколишнє середовище. Згідно з останніми дослідженнями, збіднений уран не настільки небезпечний, щоб його застосування заборонили конвенціями на міжнародному рівні. У доповіді програми ООН з довкілля, підготовленій у минулому році, йшлося, що збіднений уран є більш небезпечним через хімічну, а не радіологічну активність. Тим часом Росія застосовує проти України сотні ракет Х-22, які заправляють вкрай токсичним окислювачем, який становить смертельну небезпеку навіть для персоналу російських авіабаз, що обслуговує ці ракети. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.